Швидкі на Миколаївщину прибули за запитом братської громади. В результаті надійшло 3 автівки. Їх розподілили по 3 напрямках – Херсонщина, Донеччина та братська громада Миколаївської області. У нас дуже багато на сьогоднішній день переселенців. Це саме переселенці з Херсонської області, з Донецької області. У нас більше 2000 на сьогодні внутрішньопереміщених осіб. Було прийнято рішення на виконкомі селищної ради звернутися до різних фондів із клопотанням, з проханням забезпечити громаду, а також з можливістю передачі автомобілів в інші громади. Очолює програму по доставці швидких допомог для потреб цивільних та військових Миколаївщини голова організації «Друзі України» Брок Бірман. Ми працюємо напряму з Міністерством охорони здоров'я та Центральним управлінням територіальної оборони. І ми з ними вирішуємо, куди краще направити швидкі, в залежності від потреб ЗСУ та цивільних. Тобто вони кажуть, де є нагальна потреба, і ми їдемо з ними разом сюди, аби доставити швидкі туди, де їх потребують. За словами начальника управління охорони здоров'я Миколаївської облдержадміністрації Максима Безносенка, після повномасштабного вторгнення з Миколаївщини передали 65 швидких на потреби Збройних сил України. Тому нам потрібно оновлювати транспорт на лікарнях, для того, щоб ми могли перевозити хворих на консультацію в Миколаїв, на консультацію в інші міста, для того, щоб ми могли забирати малорухомих пацієнтів, тих, які потрібна допомога, і вони не в змозі самі переміщатись між містами, між лікарнями. Перші 2 швидких організація передала Миколаївщині ще в травні. Їх віддали на потреби військових. Ще 3 надійшли сьогодні для потреб цивільних. Загалом в різні регіони України організацією «Друзі України» передано понад 70 автівок. Вікторія Андрушків, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.